10 оперативників з Тернопільщини під керівництвом командира обласного зведеного загону управління МВС України в Тернопільській області Бориса Дудковського несуть службу на Луганщині. Вони спільно з міліціонерами батальйону «Кіровоград» перевіряють автомобілі на наявність заборонених речей, а також стежать за тим, щоб на територію не проникли диверсійні групи. Обов'язково бійці перевіряють прописку громадян, які переїжджають через їхній блокпост. Якщо ж це внутрішні мігранти, то вони повинні надати довідки, які вказують, звідки і куди вони переселилися. Контролюємо саме перехрестя. Тут є теж там укріплені споруди, захисні рови, канави. Ну, таких інцидентів не було, щоб не зупинялися. Тобто люди вже привикли, відколи тут блокпост стоїть, вони самі ввічливо відкривають машину, багажник до огляду. Таких інцидентів не було. Службу нести нормально, терпімо. Ну, тернопільські колеги дуже добрі хлопці, працюють відмінно. Питань до них немає. Ну, ставляться добре. Ну, серед місцевого населення є недобрі люди. Ну, в подальшому буде видно. Борис Дудковський каже, що хлопці з гідністю та честю виконують усі поставлені перед ними завдання. Не нарікають бійці і на забезпечення. Вистачає всього – і одягу, і продуктів харчування, і інших необхідних речей. Хлопці досвідчені, зараз здійснюють охорону блокпостів, перебувають на блокпостах, здійснюють перевірку всього транспортного засобу, який рухається в їхньому напрямку. Забезпечені продуктами, формою, одягом повністю, і це приємно. Взагалі, поганий солдат той поганий солдат, який, будемо казати, голодний, а в мене голодні, все нормально. Живуть оперативники в приміщенні школи-інтернату у Новоайдарі. За період служби в зоні проведення антитерористичної операції бійці здружилися з вихованцями та викладачами цього закладу. Хлопці кажуть, що відношення мешканців Сходу до них поступово змінилося на краще. А особливо після того, як діти Різдвяні свята відзначили на Тернопільщині, куди їх запросили правоохоронці та волонтери. Я думаю, що змінилося їхнє враження після того, як вони побували в нас на Тернопільщині. Дітки стали набагато бути відкритішими, діляться враженнями, як їм сподобалось в нас на Тернопільщині. І бажають знову приїхати до нас. Миру та спокою – це єдине бажання, яке сьогодні озвучують мешканці східних областей. Люди кажуть, що втомилися від постійного страху перед невідомістю та обстрілами. Мир і все, більше нічого не треба. А так, що ні, ну що з ним зробиш? Говорять, одно діло, а другое.